Ну а минула ніч у Нью-Йорку принесла українцям підстави для гордості. Наш невловимий хай-тек Василь Ломаченко, вистоявши 10 раундів, таки переміг венесуельця Хорхе Лінареса, хоча й сам вперше у своїй кар'єрі побував у нокдауні. Коту набридло змагатися з такими самими, і він викликав на двобій рись. Причому не будь-яку, а чемпіона. Так можна описати те, що зробив Ломаченко, перейшовши у нову вагову категорію. Уже втретю. І в результаті новий суперрекорд. І фантастичне видовище, яке прикувало до телевізорів мільйони фанатів боксу. І нашу Яну Слісарчук вразило теж. Це буде цікавий бой, це буде захоплюючий бой. Цікавий, історичний, легендарний, не те слово, до Madison Square Garden, найвідомішої арени світу. Фанати Ломаченка з'їжджаються звідусіль. Тому що він талант, він технічний, він його перебуксирує, це однозначно. Я в нього вірю, Вася, давай. Проти Лома нема прийому. Останнє відкрите тренування. Як, по-вашому, тренують боксерів? Дивіться, команда Ломаченка зняла про це цілий фільм. Інтелектуальна підготовка. Василь тут тільки що в шахи не грає. Усе для того, аби на ринзі якомога швидше і чіткіше вирушити не лише м'язами, але й мозком. Если бы каждый спортсмен был бы хотя бы немного похож на Ломаченко, у нас было бы много великих бойцов. Для Василя це не просто 12-й бій на професійній арені. Це новий крок за людські, навіть спортивні межі. Його стиль вже ікона, його успіхи – жах для суперників. Він буквально винищив усіх чемпіонів у двох легших вагових категоріях і тому вирушив у третю. Найбільш видовищна подія перед боєм – це зваження. І готуються до нього боксери чи не ретельніше, ніж дівчата перед поїздкою на курорт. Адже, на відміну від нас, кожен кілограм у боксера – це живі м'язи. Тим, хто набрав більше, доводиться навіть труси знімати. Для цього у організаторів усе передбачене. Третя весова категорія буде, яку Василій намірюється покорити. Це легендарні речі. Це записується в історію. Ще один улюбленець українців – найкращий важковаговик світу за версією рингу. Олександр Усик приїжджає до Нью-Йорка підтримати свого друга. У них навіть одна з фанатських сторінок – одна на двох. І уявіть собі, вага у Ломаченка та Лінареса виявилася абсолютно однакова – 134,6 фунтів. Це 61,5 кілограм. Але для Лінареса це природній стан. Ломаченко так битиметься вперше. Це можна порівняти з тим, ніби кіт, для якого більше нема суперників, вирішив, що пора перейти в категорію рисі. Промоутер венесуельця виглядав переконаним в перемозі. Лінарес король. Після суботньої ночі ніякого Ломаченка не буде, залишиться тільки Лінарес. Та шарм Василя не у звукових ефектах, і це розуміють усі профі. Напередодні бою йому вручають нагороду – кращий боксер року за версією Американської асоціації журналістів. А його батько Анатолій Ломаченко – кращий тренер. До речі, Хорхе Лінареса також тренує родич – молодший брат. Що? Madison Square Garden заповнена жовто-блакитними прапорами. Швидкість, з якою починається бій, перевершує усі очікування. Удари без відеоповторів просто неможливо розгледіти. Та головне, з першої секунди зрозуміло – на рингу зійшлися рівні партнери. І це вже перемога для Василя, що працює в чужій для себе вазі з чемпіоном легкого дивізіону. З перших секунд цей двобій викликає надзвичайні емоції. Ви тільки послухайте зал. Шостий раунд. Екватор двобою – найстрашніший для українських фанатів. От Лінареса ніхто не чекав такого бою від нього. Ми від Ломаченка не чекали, що він так тяжело йому, так тяжело служить за цей бой. Нокдаун. Наш боксер на підлозі. Це вже потім на вулиці фанати переконано розповідатимуть. В перемозі Василя все одно були певні. Ні одної секунди! Ні. Ну а чого було б нам сюди їхати, якщо б ми сумнівалися, що він програє? Ні, не було. Не було. Ні. То, що він впав, в мене був такий чуть-чуть мандраж. Але то, що він програє, в мене навіть
цього все. Не було. Сам Василь свій перший в житті нокдаун розглянув з дуже несподіваного боку. Після шостого раунду, немножко розслабився. Тепер буде намного більше желаючих боксувати зі мною. Вони побачили, що я теж чоловік і теж буваю в нокдауні. Прямо і правою наш хай-тек оцінив гідно, миттєво підвівся і дав Лінаресу примарну надію на успіх. В залі то німа тиша, то гучні вибухи аж до 10-го раунду. Бо Лінарес раптом сідає. Тільки при кількох повторах стає зрозуміло, коронний удар в печінку народжує нового чемпіона. Якщо чесно, за Вергія не хвилювався, хоча його удари і летіли звідусіль, але це не дуже турбувало. Втім, потім він почав бити по корпусу, і це дійсно здивувало. Перший я нормально витримав, але другий мене підкосив. Чемпіонський пояс Лінарес наступного року, можливо, спробує відіграти. Про це говорили, щойно завершився бій. З ким пройде наступний матч у Ломаченка, його власний промоутер ще не знає. Неможливо було раніше домовитися. Вони хотіли сконцентруватися на цьому бої. Принаймні тепер підтверджена дата – 25 серпня в Каліфорнії. Шукатиму йому суперника. Але те, що ми знаємо вже, що на плечах кращого боксера планети – український прапор. І що Василь створив нове боксерське диво. За 12 боїв став чемпіоном у трьох різних вагових категоріях. І це вже справді достойно легенди, що народилась на наших очах. Ломаченко! Передати те, що ми побачили, нереально. Залишаємо фанатів під Медісон Сквер Гарденом дискутувати про те, з ким тепер краще побитися Василю. Головне – знайти того сміливця. З Нью-Йорка Яна Сарчук, ТСН «Тиждень», 1+1.